Vita nostra brevis est, brevi fini Чесно обіцяю. Лицем своїх вчителів, професорів, вчителів своїх товаришів, чесно обіцяю. Присвятити все своє життя благородній справі боротьби за здоров'я людини. Присвятити все своє життя благородній справі. Наловіти напрацювати благородійне медичної науки. Сьогодні ми маємо 1050 нових студентів, 1050 надій нашої України, які після закінчення будуть служити вірою і правдою нашій Україні і будуть настоящими патріотами нашої України.